Бітвіни і сховище – це цікаві прем'єри Чернігівського молодіжного театру, які театрали проанонсували для містян під час нещодавньої прес-конференції. Також привідкрили завісу інтриги стосовно творчих планів на початок наступного сезону. Та про все по черзі. Отже, 8-9 червня на чернігівців чекатиме вистава «Бітвін». Її прем'єра мала відбутися в Чернігові ще минулого року. Утім, війна внесла свої корективи. Рівно рік тому, в травні минулого року, вона відбулась у Варшавському театрі «Друга стрефа». Це була прем'єра вистави з польською трупою, польською мовою. Ми перекладали п'єсу на польську. А в січні цього року, вже цього року, в Німеччині була ще одна прем'єра, але я називаю її українська прем'єра в Німеччині. Це була прем'єра українською, з українськими акторами, які опинились зараз цей час в Німеччині після війни. Тож тепер відкладену прем'єру, добряче скроплену авторськими цікавинками та відпрацьовану на багатьох сценах, побачать чернігівці. У нас є графіка і анімація, там теж є така фішка, теж привідкрию таку цікавинку, бо це робив художник Віктор Байрак. Він може малювати всім, що, вибачте, попадає під руку. І красками, і олівцями, і вином, і кавою. І в нашому випадку це, власне, його графіка, яка створена, насправді вона створена кавою. Це треба побачити. Багато музики, я сказав, багато танців, багато відео. У нас навіть декорації, у нас віртуальні, це відеодекорації. 29-30 червня анонсовано прем'єру трагікомедії, в основі сюжету якої лежить реальна історія Ванди Об'єдкової. Жінки, яка в 10 років пережила нацистську окупацію, а в 91 загинула від російських бомб у Маріуполі. Ця історія зачепила режисера Олександра Богданенка. Він вирішив написати п'єсу про цю людину. Під час створення сюжету реальна історія Ванди зазнала трансформацій. Утім, яких саме, зовсім скоро ви зможете побачити на сцені Чернігівського молодіжного театру в трагікомедії «Сховище». Про війну світоглядну, яка відбувається між світлом і темрявою. І ми з нашими героями знаходимося в сховищі якраз поміж цих двох світів. Запрошую всіх на виставу для того, щоб подивитися, що з цього всього вийде. Буде смішно, будуть сльози, буде вся гама емоцій, яка має бути на виставі. Що ж стосується планів на творче майбутнє, вони не менш цікаві. Зараз театрали активно працюють над виставою «Фієста» за Хемінгуеєм. Це драма про військових, які повертаються з перемогою додому, але життя яких залишається на війні. Про людей, які втратили душу там, повернулися фізично, і тепер їм звідкись потрібно знайти жагу до життя. І ось, мабуть, про це ця вистава буде. Я дуже вас запрошую на неї, тому що це буде чиста драма. Одну з головних ролей у цій виставі зіграє акторка театру та кіно Катерина Варченко. Це дуже цікаво підняти актрисі. Я люблю дуже купатися в такому матеріалі. Дуже цікавий матеріал. Також серед творчих планів на початок наступного сезону – прем'єра «Короля Ліра». Докладніше ознайомитися із репертуаром, а також забронювати квитки на прем'єри Чернігівського молодіжного театру можна на його сторінках у соціальних мережах.